Вітаю вас в ефірі програми «Діалоги». Сьогодні будемо більше дізнаватися про сімейні цінності і особливо у такий час, в якому зараз з вами живемо. Допомагати нам у цьому розбиратись буде пан Олександр Клименко. Це переможець шоу «Голос країни 2017». Доброго дня. Доброго здоров'я. Дуже раді бачити вас вже не вперше в нашій студії. І розкажіть, з якою метою взагалі приїхали до Закарпаття в наше рідне Мукачево? В першу чергу мета – трошки дати людям можливість згадати про те, що ми отримуємо радість від комунікації один з одним. Від комунікування, від спілкування і збиратися разом, навіть в період ковідний, ми повинні, хай це дотримуючи всіх норм, але ми повинні бачити, що ми є. Що ми є один одному, що у нас є цікаві спільні інтереси. І от такі заходи, які ми сьогодні плануємо, це один із таких шансів, одна з таких можливостей показати людям, що давайте не ховатися в онлайні, є реальний світ. Онлайн-світ може бути частково, тимчасово, буквально спорадично включеним в нашу повістку денну, але це не головне. Ну і під цей приїзд також є така заявлена тематика. Вона заявлена не тому, що хтось цю тему заявив, а заявлена тому, що вона і мені в першу чергу близька. Тема сімейна, тема взаємозв'язку культурної та релігійної освіченості нації і демографічних проблем. Про демографічні проблеми всі знають, які в нас є в нашій країні. Ми пробуємо глянути на неї з іншого боку, сказати дещо нове і пояснити широкому загалу, що демографічні проблеми і те, з чим стикнулася Україна, криються не в економіці, а в культурі, в релігії і в освіті. Ну, ось це ви їздите Україною, так? І ось вже, я так розумію, це не перша така зустріч. Як ви бачите, чи це допомагає людям щось переосмислити, усвідомити всі ці сімейні цінності? Навіть дерево садиш, і ти маєш запастись терпінням, так? От, і 10 років пройде, перш ніж ти зрозумієш, то точно прижилося чи ні, будуть плоди чи не будуть плоди. Коли в будь-якої гуманітарної ініціативи одразу пробують віднайти швидкі наслідки, так? Ну, тоді, знаєте, ми жодну гуманітарну ініціативу не будемо просувати. Тому що завжди, от батько, ну добре, ви от приїхали туди-сюди, завтра люди в храм пішли. Так це не працює. Мене перевели в село, і в тому селі на службу приходило 2-3 людини. У нас Київщина, ну така, як є, вона арелігійна. І коли ті декілька парафіян питали, батюшка, ну як так, як ви хочете, як ви думаєте, люди підуть в храм? Слухайте, наша задача, щоб за 10 років їхні очі принаймні почали дивитися в сторону храму. Пізніше, можливо, вже їхні діти наповнять храми. Те, що валялося років 100, треба будувати років 100. Так і тут. Я надіюсь, що певні зерна, які ми посіємо, так вони десь дадуть свої сходи. А коли і що? В Біблії дуже гарні слова, що хтось один сіяв, інший поливав, а ви вже збираєте врожай. Так, тому ми так до цього ставимося. Ми повинні робити правильні речі, правда? Говорити правильні речі, повинні показувати своїм прикладом. Тому я маю право це робити. В мене, слава Богу, і багатодітна родина, і ми показуємо своїм життям ставлення до сімейних цінностей, в тому числі там і питання розлучення, питання міцності сім'ї, так, і безліч інших тем. Питання єдності, спільних свят, спільного труда, все це є на моїй сторінці. Я пробую це пропагувати навіть власним життям. Так, наскільки це вдається мені. От, але при тому всьому результат абсолютно може бути непередбачуваний. Ми робимо те, що можемо. Якщо говорити про інститут сім'ї, то мені здається, що зараз розлучення – це вже більш звичний процес чомусь став для людей. Якщо раніше будь-якими способами намагалися зберегти родину, якось всі конфлікти намагалися згладити, то зараз розлучитися, мені здається, в розумінні людей, на жаль, ну такий досить легкий процес. Ну давайте уявімо собі, зараз благесенько складемо ручки, подумаємо, що це якось так трапилось випадково, правда? У всьому ж є причини, так? У всьому причини. Це не випадково. Всі традиційні релігійні спільноти, вони мають достатньо жорстке ставлення до родини. Тобто сім'я – це непорушна цінність. Це можна знайти і в ісламі, це можна знайти і в католицизмі, і в православ'ї. Буддизм має свої більш агрестичні підходи до цього, так? Ми православна країна переважно. Переважно все-таки традиційно, історично так склалося. І те, що в нас стало легке ставлення до розлучень, а, радше за все, втрачається традиційна релігійність, тому що родина вихована в тій родині, яка не розпадалася, в тій родині, яка бачила, що це безумовна цінність і треба пережити хвилі, бурі, всі ці речі треба пережити, але сім'ю зберегти. Плюс, я, чесно кажучи, можу так помахати зараз в сторону, без ніяких образ, але помахати в сторону моїм братам-протестантам, яких я багато за що поважаю, люблю і шаную. У них дуже багато цікавих соціальних ініціатив і благодійних форматів, в яких вони працюють, багато чого вони роблять в наркологічній сфері, так, ми знаєте, допомагаємо. Але у них достатньо, ну, порівняно з традиційними релігіями, набагато легше ставлення до шлюбу. Чому? В нас шлюб називається таїнством. Пам'ятаєте, так? Коли ми йдемо до вінчення, це таїнство шлюбу, таємниця шлюбу.
І часом, коли кажуть, розвінчайте нас, священик каже, я вас толком навіть не вінчав. Чому? Я був присутнім, коли ви перед Богом виявили волю, стати цілим, розізнати вас я не можу. То у протестантизмі, будь-якій є формі, яка там є десятки тисяч різних гілок, нема таїнств. І шлюб також не є таїнством. Розумієте? І саме тому в тих спільнотах ніколи немає юридично грамотної, обґрунтованої, а значить і традиційної, конфліктної ситуації стосовно розлучення будь-якого члена. Так, в самій общині всередині, на це можуть дивитися трошки скоса, так, в самій общині всередині, твої колеги по вірі, брати і сестри. Але сама віра по собі не має ніяких заборон, ніяких обмежень. От. Саме тому це простіше сприймається. І от я переконаний, що певна така дерелігізація країни, вона йде, її не можна не помітити, вона йде, як і в Європі, всюди сакралізація є. Вона, можливо, не так видна у вас на Закарпатті, храми повні, але по Україні вона частково відчувається. Ну і протестантизація, певно, це теж допомагає. Православні церкви, це те, що я пробую розповісти, все ж таки ставлення до шлюбу продовжує бути як до чогось сакрального, святого. І ми не сприймаємо слова Христові, що Бог з'єднав того людину, нехай не розлучає, як до фрази, яку колись кинули, то тепер можна її відкинути. Це слова Христові, це не мої слова. Мої слова можна буде років через днів через три затерти, сказати, то він там щось прийшов, в студії наговорив. Так? Це слова Христові. Що Бог поєднав того людину, нехай да, не розлучає. Є застереження, так, там якісь побої в родині, загроза життю. Все це прописано в церковних документах наших, коли родина може розпастися. Але при цьому застереження одне. Але краще би простить, пробачить. І якщо є можливість жити, не вбиваючи один одного, то краще жити разом. Ось це ми розуміло. Навіть наголосили на таїнстві вінчання. Зараз молодь не практикує навіть інколи щось потрібно йти і вінчатися. Можуть просто як піти в РАГСі, розписатись і ось так собі разом жити. Чи ну, чому так складається? Ну, насправді, можливо, це і правильно, нехай простять мене місцеві священники. Я розумію, що тут, ну, розумієте, я приїхав тут із такого київського регіону, який не є показовим в релігії, справді. Тому що Закарпаття завжди мене, як Буковина і там деякі інші регіони, вражають своєю церковністю. Тут, можливо, тут і є тут до сих пір важливим, щоб кожна молода пара йшла вінчатися, тому що радше за все вони і в храм ходили. Ну, так. От. І я не розумію, якщо молодий хлопець, молода дівчина ходили в храм, для мене це дивно, чому вони не хочуть у Господа попросити ще раз благословення і перед ним сказати про те, що насправді вони хочуть поєднатися в одне ціле. Тому що ми тим паче ж обіцянок не даємо. Якщо хтось думає, що у храмі кажуть, так, я буду тримати вірність там, йому чи їй, то в православних церквах таких фраз не говорять, це все в голівудських фільмах можна подивитися, в нас такого немає. Ми просто перед Богом кажемо, Боже, так, я хочу жити зараз із нею. А вона каже, я хочу справді вступити в шлюб саме з тим чоловіком. І просимо тебе благословення на подальше життя. Якщо родина церковна була і до цього, то я не розумію, чому не йти вінчатися. У нас на Київщині все інакше, тому що у нас, навпаки, треба відмовляти молодих людей йти вінчатися. Моя задача – пояснити молодій парі, що вам цього робити не варто. За минулий рік я повінчав, мабуть, дві пари, відмовив шести парам. І не відмовив, я просто дав їм порозмірковувати про це біля мене, з ними поговорити. Врешті-решт ми зрозуміли, що храм для них поки що зовсім не важливий. І якщо це буде, ми з ними будемо йти до цього, воцерковлятися, думати, сповідатися, причатися. І, можливо, колись на вінчанні вони обоє заплачуть, тому що зрозуміють, наскільки це було для них важливо вже тоді. А зараз це буде просто фікція, яка ні про що не буде говорити. Тобто, бачите, питань різних багато, це багато граней цієї теми. На Закарпатті, мені здається, що це прикро, коли якась пара не вінчається, тому що я бачу, скільки у вас людей в храмах. Мені здається, всі молоді діти туди потрапляють. Ну, як уже є, я не готовий судити про те, як тут ставитися саме до цієї проблеми. Поза кадром і навіть під час розмови ми з вами говорили про те, що у вас багатодітна родина і ви маєте право говорити про сімейні цінності. Ось розкажіть, як це виховувати стількох дітей? Значить, яка проблема, особливо в тих, хто дерзає про це говорити? От у мене безліч проблем з власними дітьми. Так? Це діти, це кожна окрема планета, окремий Всесвіт. І, звісно, вони не ведуть себе так, як ти хочеш з цього. Так? Принцип один – в багатодітній родині та будь-якій родині, там, де одна дитина є, це прекрасно, коли є одна дитина. І я не закликаю кожну родину перетворюватись на багатодітну. Ні, я закликаю народжувати дітей стільки, скільки ви можете як родина, як цілісна родина, як чоловік і дружина. Понести. Скільки ви зможете понести, як родина, без застережень на те, що вам хочеться жити легше. Тобто, але розумно. До цього треба підходити розумно. І розуміти про те, що кожна родина – це самодостатня історія. Навіть, по суті, без народження дітей. Якщо це не народження,
не вами, як то кажуть, заплановане. Так? Якщо ви не можете мати дітей, так? Так і бувають родини, то не треба ставити з них як до меншу вартісних. Вони просто не можуть мати дітей, але можуть бути повноцінною родиною. Тому що перед обличчям Божим така родина – це також таїнство і це повноцінна історія. Але, як на мене, тяжче тим, хто кого-небудь вчить, отак я так пробую щось говорити про виховання, потім приїжджати додому і розуміти повний колапс всіх твоїх формул. Чому? Тому що формула – одна любов до дітей. А як там вона себе виявляє? Часом любов виявляє себе в громі, а часом в тихому вітрі. Так, так як ми читаємо про це в Біблії. Любов може бути і із застереженнями, так? Любов може бути і з обмеженнями, а любов може бути навпаки вседозволеною в певних таких розумних межах. Порізно, в мене четверо дітей, і на кожному з них ламається кожна друга книжка. Так? І моя проповідь тим паче. Є діти, на яких все це працює, там, навіть серед моїх дітей. Є діти, на яких поки що нічого не працює. Я із розпаченим виразом обличчя кажу матері, своїй дружині, кажу, матінко, слухай, кажу, я не знаю, що робити з тією. Я бачу, в тебе виходить, а в мене не дуже. От і все, це діти, ну їх треба любити. Треба ставитись до них як до образу Божого, не ліпити з них щось подібне на себе, пам'ятати, що вони вільні, і Господь задумав про них щось особливе. Будемо говорити про це сьогодні, в тому числі на нашому заході, на нашому концерті. Будемо говорити про це і далі, і на будь-яких зустрічах, тому що в нас теж декілька проблем є з тим, що ми дітей пробуємо будувати за своїм образом. Так, повністю ламаючи їх. От, я вже на своїм досвіді знаю, що не варто, і навіть по діях своїх. Тому що коли особливо народжуєш першу дитину, ти постійно ти озираєшся по сторонам, як правильно, що робити, як кладати спати, ми ж все читаємо, підглядаємо. А потім розумієш, що треба було просто любити дитину, і цього приблизно вистачило. А любов просто проявляла би себе в різних формах. Ну, це так широко, я ж розумію, програма не на півтори години. Можна було поговорити подовше, так. Якщо говорити про саме сьогодення, і не можемо минути тему пандемії у світі, багато хто говорив, що саме те, що ми на карантині всі вдома, це ніби випробування для родини. Чи ви з цим погодитесь? Так, звісно. Ну, ми знаємо, що кількість розлучень певною мірою зростала. Тому, слухайте, ми що самі не знаємо? Ладно, я живу в приватному секторі. Так, мені простіше, тому що ми мали можливість виходити на свіже повітря, робити якусь роботу. Були періоди, коли місяцями всі сиділи в себе вдома, але люди, які проживали в своїх невеличких клітках багатоквартирної забудови, там відбувалися різноманітні історії, які можна було описувати, ну, кінгом. От. Тобто люди насправді впадали в агресію один до одного, так? І це не лише розлучення, це могли бути і сварки, і часом якісь бійки і так далі. Це проблема. Людям довелося співіснувати один з одним. Люди звикли бачитись ввечері, перекинутися 5-4 черговими фразами, потім подивитися черговий сюжет і лягти спати, так? Виконати якісь свої подружні обов'язки там, по їжі, там, по урокам, по чомусь іншому і лягати спати. От, а зараз довелося зіткнутися віч-навіч. І знову ж таки стала проблема в ці дні, а наскільки ми готові зіткнутися з реальністю. Бо тому що це є реальність, все інше – це фікція. Наші роботи, наші якісь зовнішні захоплення – все те, що воно входить і виходить з нашого життя. Родина завжди залишається, маленький твій отой, декілька квадратних метрів – це і є ти, це є твоє життя. І виявилося, що до справжнього життя ми й не готові, так? Ми звикли ховатися в телефоні, ховатися на роботі, також не завжди працювати, ще щось ховатися. І так далі. І отут довелось місяцями перевірити себе на стійкість. Я радий за цей досвід, вдячний Господу за цей досвід, тому що я думаю, коли людина бачить проблематику, то їй тоді легше шукати шляхи одужання. Коли приходить людина всім задоволена в храм, і з нею нема що говорити. Коли людина приходить повністю задоволена, в негативному сенсі цього слова, тобто якби вона задоволена була аж наскільки, щоб тепер хвалила Бога щомиті, це інше. А так, якщо вона приходить просто задоволена, бо нічого не хоче помічати, бо вона відволікається постійно на речі сторонні, з такою людиною не цікаво говорити. Зараз сповіді почались цікавіші. З людьми почали говорити цікавіше. Так, справді. Діалоги з людьми тепер включають величезну проблематику. Вони помітили проблеми дітей, проблеми там, своїх тещ, значить, свекрів, знайомих і так далі. Вони з ними зіткнулися. Ось вона реальна людина, і від неї не втічеш, тому що 24 години разом. От, по-своєму, хороший такий екзамен на нашу стійкість і на те, чи взагалі знаємо, як будувати родину, чи взагалі знаємо, для чого народжуємо дітей. Тому що багато людей чекають просто моменту в 3 роки в садочок, хух, дочекались, все, а далі що, школа, далі гуртки, в 7 вечора забрав, погодував, марш в свою кімнату готувати уроки. Так, і фактично діти виростають, ми їх не знаємо. Карантин, знову ж таки, показав і цей момент, що спробуйте жити своїми дітьми, ви їх народили, це ваші діти. Пробуйте з ними спілкуватися, з ними займатися. От. І знову ж таки, тут тоді виступає вже потреба і психолога, і священника, ну дивлячись, хто де вихований, так? Там не релігійна сім'я, психолог, релігійна сім'я, священник. Ми стоїмо більш, можливо, тепер затребані в цих умовах, тому що є про що говорити.
Ну, а дивіться, чи є ось такі випадки, коли ну родину не можна врятувати, коли бо священник сам бачить, що ну ось ця жінка і цей чоловік один одному не підходять. Не знаю, чи ми можемо бачити взагалі. Слухайте, що ми можемо бачити? Ми всередині себе важко можемо розібратися. В площині, де є слово прощення і милосердя, змінитись можна кожен. Розумієте, ми живемо в площині милосердя, прощення і загальної вселюбові. Тобто православ'я про те і говорить постійно. То в цій площині насправді можуть зійтись будь-хто і можуть жити будь-хто, хто здатний на прощення, милосердя і любов. Саме тому, наскільки вже ця родина чує ці слова, наскільки ці двоє взагалі готові до цього вокабуляра, чи є в їхньому словниковому запасі ці слова, чи вони не в курсі, що є прощення. Якщо вони не в курсі були з юності, якщо їхні батьки в них не просили пробачення, то вони не будуть просити пробачення у своїх половинок. Найважливіше пам'ятати, що наші діти прощають нам набагато більше, ніж ми. І якщо батьки чесно, постійно, знаєте, діти, простіть нам за те. Угу. І це часто має бути. Ми ж ставимо дітей завжди в позицію винуватців, які все життя звикли відбиватися, правда? Тобто школа, грудки і так далі, діти відбиваються стабільно, так. Ми в них не просимо вибачення. І саме тому дитина потім стає дорослим дядьком чи дівчиною, так, одружується, і вона звикла відбиватися, вона не звикла просити пробачення чесно, бо вона не бачила цієї чесності власних батьків. Якщо батьки будуть будувати стосунки з дітьми так, що чесно будуть просити, а ми, повірте, ми робимо набагато більше проблем нашим дітям, ніж вони нам, і отже нам є перед чим, за що вибачатися перед дітьми, в них буде досвід прощення. І тоді ці двоє, які зійдуться разом, вони будуть розуміти, слухайте, я пам'ятаю, тату, я його так любила, але він не ідеальний, скільки раз доводилось йому робити те-то. Він не заганяв мене в куточок, що тато завжди правий, так, а ми завжди маємо в нього просити вибачення. Так? І от ця ситуація тоді приводить до того, що ну, те, що ви спитали на початку, все, так. Що ми робимо, це через 20-30 років працює. Все. Наш досвід, ми можемо думати, що наші діти не слідкують за нами, і навіть років 10 ніяк не проявляється, а потім дивишся, а в 30 років твої діти ведуть себе точно так, як ти вів себе 30 років тому назад разом з ними. Отже, це все працює просто в відтермінованому періоді. Отже, ці всі пари, ще раз кажу, тут треба дивитися як. Якщо є в їхньому словнику, їхній пам'яті сімейній, слово прощення, є шанс, немає. Радше за все, вони просто не знатимуть, що робити один з одним. Вони будуть далі перекидатися перебранками слів, ти винуватий, я винуватий. Ну і, звісно, в такій родині народжувати дітей і закликати до багатодітності. Діти не можуть народжувати дітей. Раз сім'я продовжується вести себе як діти, це ще діти. Можливо, їм і не варто народжувати дітей. Ну, звичайно, тут я з вами погоджусь. І на останок нашої розмови не можу просто відпустити вас і не згадати про вашу творчість. Карантин став також таким терміном, коли кожен мав виявляти своє захоплення, чимось займатися. І для вас, звичайно, пісні, співи – це, можливо, навіть друге дихання. Розкажіть, як у вас карантин пройшов і що цікавого трапилось у вашій творчості? Слава Богу, ви знаєте, вже перед карантином почали роботу активно, перед карантином ми завершили роботу над новим альбомом, повністю україномовним. Альбомом, який, ну, як мінімум три пісні з цього альбому вже були в медіапросторі, це «Цвіт полуниці» трошки раніше, «Дві матері», така світсько-релігійна пісня. І пісня, яка якраз вийшла в момент, коли захворіла братія Києво-Печерського монастиря. Ми тоді зняли якраз буквально швидко кадри самого монастиря. І пісня про чернечий чин. От, і, як на мене, перша пісня про чернечий чин саме в такому медійному просторі, от, із відеоматеріалом. Для мене карантинний період дав можливість знову ж таки поговорити з людьми мовою музики, мовою пісні. Оця пісня також, вона була присвячена хворим цим монахам. Ну, тому що писалася, зрозуміло, раніше і не на цю тему, але потім зрозуміло стало, що саме на них ми зараз маємо звернути увагу, що ці монахи, існування яких ми раніше не сильно підмічали, а тепер ми переживаємо, слухати, хто ж буде з нас молитися, якщо вони відійдуть, якщо вони десь там, втратять в цій хворобі. І тоді ми відчуваємо справжню цінність тих людей, коли вони хворіють, коли вони відходять. І от для мене ця пісня тоді прозвучала також по-особливому. Я надіюсь, сьогодні вона теж прозвучить. Тим паче ми приїхали на запрошення монаха, от, вашого митрополита Федора, так що і будемо надіятися, що ця пісня теж прозвучить тут достатньо актуально. Ну, а творчість для мене – це здатність хоч в чомусь уподібнитись тому, хто нас створив. Тому що наш творець, він творець, от і ми маємо щось створити нове, це дуже важливо. Дякую дуже гарно за те, що завітали до нас. Сподіваємось на неодноразову ще зустріч. І наостанок, можливо, ви побажаєте щось нашим глядачам. Ну, слухайте, зараз всі бажають 36,6, так, а я бажаю вам пам'ятати про те, що коли у вас 36,6 і все навколо добре, пам'ятайте, кому ви за це маєте бути вдячні. Не забувайте піднімати голову вверх. Саме у людей так побудоване тіло, що нам це робити найлегше, більш нікому, лише нам. Бажаю вам пам'ятати про Бога.
Дякую вам дуже гарно за таку приємну зустріч і приємну розмову. Я ж буду прощатися із нашими телеглядачами. Бажаю вам хорошого настрою, позитивного мислення, і все буде добре.